У нас база даних дуже велика. Там у нас у рік понад 20 тисяч документів. От, наприклад, з Кабміна приходить постанова. Ми її реєструємо. Йде на резолюцію в керівництво. І тут знайомі виконавці. На посаді державного службовця пані Мирослава працює ось уже 20 років. Тільки за день через весь відділ документообігу, яким керує жінка, проходить не одна сотня документів. Тут їх реєструють, готують відповіді на них, архівують та контролюють за їх виконанням. За час роботи, пригадує Мирослава Безкуровайна, було достатньо і робочих казусів. Років 20 назад уся переписка велась тільки в паперовому вигляді. Поки документи не дійшли поштою, могло пройти декілька днів, навіть тижнів. Витрачалось дуже багато коштів на папір, конверти, марки. Були такі випадки, що поки отримали документ, він уже втрачав свою актуальність. Або потрібно було вже надати відповідь на його виконання. Зараз вже все в електронному вигляді, що значно полегшує роботу, як і прийняття кандидатів на державну службу. Конкурс проводять у три етапи, під час яких потрібно показати знання із загального законодавства, пройти тестування в режимі онлайн та розв'язати ситуаційні завдання. За це державникам обіцяють гідну заробітну плату. Законодавець визначив те, що заробітна плата державного службовця має становити основні виплати не 70% і не більше 30% додаткові. Цьогоріч Державна служба України святкує своє 100-річчя, і за цей час відбулося чимало змін як у законодавстві, так і роботі держслужбовців. Зміни тривають і понині. Згідно реформи, яка має завершитися у 2020 році, державна служба має досягти європейських стандартів. Передбачено буде один єдиний сервер, і кожна служба персоналу буде мати окремий кабінет. І, скажімо, якщо тепер державний службовець переходить з одного державного органу в інший, фактично його особова справа залишається на тому місці, а там починається формуватися інша. Варто зауважити, що серед молоді найбільш популярні вакансії в управліннях Держгеокадастру, ДФС та юстиції, куди вони можуть влаштуватися на роботу одразу після закінчення вузу, адже стаж не потрібен.